Найдовший вантовий міст у світі відкрили в Шотландії стрічку. Під час церемонії перерізала королева Єлизавета. Нова конструкція завдовжки майже 3 кілометри пролягає через річку Форт і з'єднує Единбург і Північну Шотландію. Будували міст 6 років, коштував він більше ніж 1,5 мільярда доларів. В Единбурзі сподіваються, що конструкція прослужить щонайменше 120 років.